новини на відкритому у студії Яна Степаненко. І про події вівторка від журналістів телеканалу «Відкритий» дивіться просто зараз. Україна має технічні можливості і фахівців для розшифровки чорних скриньок збитого літака МАУ. Про це на зустрічі зі спеціальним представником президента Ірану заявив президент України Володимир Зеленський. Він акцентував увагу на необхідності забезпечення подальшого ефективного розслідування авіакатастрофи. Наразі очікується прибуття групи іранських фахівців, які ознайомляться з технічними можливостями України для розшифровки бортових самописців. Сторони погодилися, що всі залишки літака, які збереглися після катастрофи, повинні повернутися в Україну. На зустрічі також йшлося про компенсації близьким і рідним загиблих в авіатрощі та створення спільної слідчої групи. Відсьогодні Кабінет міністрів запустив національну програму цифрової грамотності населення «Дія цифрова освіта». На онлайн-платформі цифрової освіти українці зможуть безкоштовно пройти 3 онлайн-курси – базовий, цифрова грамотність для вчителів та курс для батьків онлайн-безпека дітей. Вони у форматі освітнього серіалу – замість рівнів – сезони, а замість уроків – освітні серії за участю експертів і знаменитостей. Зараз Міністерство цифрової трансформації налагоджує співпрацю з ЦНАПами, університетами, школами, бібліотеками і приватним сектором для створення офлайн-точок цифрової освіти, щоб залучити до програми якомога більше людей. Разом надішлемо свій перший електронний лист, повідомлення у соцмережі зі смішним фото чи новиною та налаштуємо пристрій залежно від наших вподобань. Ви готові? Тоді побачимося у першій серії. Знову страшна троща. На вулиці Маршала Малиновського зіткнулися 3 легкових автомобіля. Загинуло 2 людей – водій та пасажирка однієї з автівок. Щоб витягнути тіла загиблих, рятувальникам довелося розрізати розтрощену машину. Одного постраждалого доправили до лікарні. Поліція з'ясовує обставини дорожньо-транспортної пригоди. Новому аеропорту у Дніпрі бути. На Дніпропетровщині почали відводити землю під будівництво злітно-посадкової смуги Литовища. Необхідні документи на розробку проєктів землеустрою для держпідприємства підписали Дніпропетровська облдержадміністрація та Дніпровська райдержадміністрація. Наразі йдеться про 245 гектарів землі. Відведення ділянки планують завершити навесні. Злітно-посадкову смугу зведуть державним коштом. На це вже виділили 1 мільярд 200 мільйонів гривень. А термінал побудують за рахунок приватного інвестора. Роботи мають завершитися у 2022 році. Герої не вмирають. У Дніпрі на алеї героїв поіменно згадали тих, хто віддав життя, боронячи Донецький аеропорт. В пам'ять про воїнів запалили лампадки та відслужили молебень. Андрієв Сергій Володимирович, Атаманчук Олександр Олександрович, Байненков Борис Михайлович, Баранов Орел Сергій Анатолійович. Ось так з 14-го року згадує загиблих пані Ніна. Вона брала участь у створенні алеї пам'яті у Дніпрі, де останні кілька років вшановують загиблих. Жінка ледь стримує сльози, коли розповідає, як доглядає за квітами біля дошок пам'яті героїв. Бувало, прийдуть хлопці на милицях з шпиталю. Шпиталь же поруч. Я ось спостерігала, він цигарочку кладе, печеньку і плаче. А я хожу, поливаю ці квіти. І зайвий раз боюсь очі підняти, тому що боюсь побачити нову фотографію. Згадати захисників Донецького Литовища прийшов і атовець Владислав Сологуб. Він каже, що такі заходи дуже важливі, бо загиблі воїни живі, доки їх пам'ятають. Тут на цих стінах є фотографії моїх друзів, як ще з довоєнної життя, так і моїх побратимів, з якими мені прийшлося воювати. Приходимо, спомінаємо їх, поки ми їх пам'ятаємо, поки вони існують, поки вони живуть. Під час оборони ДАПу загинули щонайменше 1000 бійців. Кожного з них згадали поіменно. Ми збираємося по таких датах просто згадати. Згадати, кому це не байдуже, хто пам'ятає. Тому що для багатьох ті події, які відбувалися там в Донецькому аеропорту, там Іловайськ, Дебальцево, тобто всі події війни, багато людей переживали це просто як особисті якісь віхи свого життя. Це і військові, і волонтери, просто небайдужі люди, які допомагали, які молилися. Донецький аеропорт став своєрідним символом нескореності. Литовище назвали українськими фермопілами, а мужніх захисників, супротивник на рік –
кіборгами. Яна Степаненко, Андрій Лата, Open News, телеканал «Відкритий». У Дніпрі ремонтують приміщення під творчу майстерню для дітей з аутизмом. Реконструкція силами батьків. Вони власноруч та власним коштом приводять приміщення до ладу. Деталі дізнавалися журналісти «Відкритого». Ось таке у нас приміщення. Це вхідна зона, тут буде гардероб, може якісь будуть столи для занять, щоб там могли діти рисувати. Сергій проводить екскурсію приміщенням, де розташується майстерня для людей з аутизмом. Його син має цей діагноз. Для таких дітей з ментальними порушеннями – творче об'єднання, реальна допомога. Столкнувшись з аутизмом, ми розуміємо, що такі діти без нашої допомоги не можуть ні соціалізуватися, ні якісь приобрести якісь навики. От, і пройдя цей путь, 10 лет з таким ребенком. Ми поняли, що нам нужна майстерська. Раніше у Дніпрі взагалі не було такої майстерні. Дітки проходили реабілітацію в обласному комунальному закладі. Та батьки вважають, що цього замало. Вони заснували громадську організацію «Ми поряд», яка організувала домашнє навчання з волонтерами. На таких заняттях діти малюють та шиють. К сожалению, діти дуже медленно міняються і дуже мало приобретають. Но мы своими силами, силами своих родителей, волонтеров, пытаемся добиться более ускоренного, более інтенсивного навчання цих дітей. На прохання громадської організації міська влада надала в оренду приміщенням для розвитку дітей з аутизмом. Було предложено кілька варіантів приміщень, і вона зупинилась на определеному, який їй подобався. Ми почали роботу, написане по повним правилам заявление ей собственноручно о том, что она согласна брать в аренду такое помещение. Обшарпані стіни, стара проводка, побиті вікна. Але батьки не засмучуються. Власним коштом приводять кімнати до ладу. Це ми робили самі. От средства родителей, волонтерів, унітаз, нову розводку по сантехніці робили. Поряд з майстернею планують облаштувати кухню, де діти з аутизмом зможуть здобувати елементарні побутові навички. На території цього приміщення треба дуже багато. Якщо у когось з людей є немного свободного часу і бажання, можна прийти і допомогти. Покраски окон, потолків, поклейки обоїв, все що угодно. Нещодавно небайдужі привезли до майстерні стіл, за яким діти будуть шити. За таку допомогу благодійникам подарували екосумки, виготовлені дітьми сонця. Лідія Дмитрашко, Костянтин Кесар, Євген Кодінцов, Open News, телеканал «Відкритий». На цьому в мене поки що все. Більше новин читайте на нашому сайті opentv.media. Залишайтеся з «Відкритим» і до наступної зустрічі в ефірі.